під будинком живуть кицючки і будуть котенятка скоро. А я не хочу, щоб були котенятка. І через те привезли їх. Дуже велика проблема. Дуже їх потім багато бігає. Хотіли 4, а дались в руки 2 тільки. А чому? Дикі. Не даються в руки. А як відловлювали котів? Руками. Просто ловили. У нас у волонтерів, наприклад, є сачки, є котоловка, ми це все використовуємо і таким чином ловимо. Тому що є такі кицьки, що до них не підійти, ні рукою не взяти, неможливо, вони дикі. А чому потрібно стерилізувати? Вони дуже швидко розмножуються, дуже. Вони розмножуються, народжують в підвалах, і їхнє потомство або не виживає, або доживає до певного віку і в муках помирають. Ну, це котоловка. Купили ми неї для того, щоб ловити диких агресивних кицьок. Працює вона тут, а є в неї деякий механізм. Кіцька звідси заходить, наступає на лапками на цю дощечку, закривається звідси заслонка. Ось, щоб неї вийняти. Або колем зразу, бо бувають такі кіцькі, що неможливо навіть отак взяти, вона ось лапкою достає і царапає. Перед операцією ветеринарний лікар оглядає тварину, встановлює дозу необхідну для проведення анестезії. Після того, як тварина входить в стан наркозу, її приносять до операційної, де ми її фіксуємо на операційному столі і проводимо операцію. Для самок проводиться операція оваріогістеректомія, яка передбачає видалення внутрішніх статевих органів. Самців каструють шляхом видалення сім'яників. Після цього тварині колять антибіотики, знеболювальні, вакцинують від сказу і, якщо за необхідності, треба вводити препарат, який є антидотом анестезії, щоб пришвидшити вихід із наркозу, і повертаються волонтерам або опікунам. Враховуючи велику кількість скарг, більше заявок щодо безпритульних кішок, було вирішено зробити саме для котів акцію. Але для безпритульних тварин ця акція безкоштовна, за рахунок проводилася вона товариства «Чотири лапи України». Були присутні професійні лікарі, всі необхідні медикаменти і, відповідно, наша допомога також була присутня.